Сутички з поліцією та перекритий центр міста. У центрі столиці мітингували автоперевізники. Сотні людей приїхали до Кабінету міністрів і з собою взяли два десятки пасажирських автобусів. Вимагали пом'якшити та відкласти на потім карантинні правила, зокрема зменшити штрафи для автоперевізника за невакцинованих водіїв та облаштувати пункти тестування на вокзалах. До протестувальників вийшов представник секретаріату, але його персону обурених не влаштували. Тоді водії організували пішохідну акцію. Ходили по переходу на вулиці Грушевського в центрі столиці. Затор ліквідували правоохоронці, силовиків було більше, ніж автоперевізників. Тому спочатку незгодних витіснили силою на тротуар, а вже потім домовилися про графік. 3 хвилини блокують дорогу, 1 пропускають автівки. У нас же ж немає обов'язкового вакцинування, але при цьому кажуть, що водії мають бути обов'язково вакцинованими. Тобто от такий сюр. Не потрібно робити так, щоб підприємства платили штрафи по 170 тисяч гривень. От вже є такі... А скільки можуть бути штрафи, на вашу думку? Ну, а звідки взялася цифра 170 тисяч? Ми ж перевозимо пасажирів, а не наркотики і зброю.